Віктор Гурняк загинув поблизу селища Сміле Луганської області, коли під обстрілом вивозив поранених 19 жовтня 2014 року. У пам'ять про героя в коледжі, де він навчався, проводять дводенний всеукраїнський турнір з волейболу. Пропагував в нас коледжі і, скажімо, патріотизм, і здоровий спосіб життя, залучав студентів молодших курсів до участі в подібних мероприємствах. І ми дуже раді, що нам вдалося зорганізувати такий спортивний турнір. Це надзвичайно важливо сьогодні, оскільки ті команди, ті студенти, які приїхали до нас для участі в цих змаганнях, це є провідники здорового способу життя, це є провідники спорту, це є обмін між навчальними закладами, це є спілкування, це є нові знайомства. Ми прикладемо всіх зусиль для того, щоб цей турнір став регулярним, щоб ми його будемо намагатись проводити щорічно. Прийшла на змагання мати Віктора Гурняка. Жінка каже, дуже важливо пам'ятати про тих, хто віддав життя за Україну. Це обов'язок кожного громадянина нашої держави. Те, що ті заходи роблять і зробили у цей всеукраїнський захід по спортивних змаганнях з волейболу в пам'ять Віктора Гурняка, в пам'ять синочка свого, бо можна навіть і так ближче. Дуже я вдячна керівництву і хотілося, щоб творили ті такі пам'яті. Нехай такий масштабний такий змагання, чи банально навіть урок історії десь проводити. Пам'ятати живих, пам'ятати, які ще воюють на Донбасі, як війна в нас не закінчилася, на жаль. І ми мусимо пам'ятати за тих хлопців, які зараз ще там лежать в окопах, бо так є. І віддавати шану тим, які віддали за нас найдорожче, найцінніше, дуже висока ціна заплачена, і ми не маємо права її забути і не маємо права її втратити. У коледжі, де навчався Віктор Гурняк, кажуть, давно планували провести турнір, присвячений пам'яті героя, і нарешті реалізували ідею. Волейбол обрали тому, що цей вид спорту вже багато років популяризують у цьому навчальному закладі. Участь у змаганнях взяли студенти педагогічного коледжу міста Броди, що на Львівщині, Кременецького лісотехнічного коледжу, команда Тернопільського технічного коледжу технічного університету, збірна Тернопільського медуніверситету та вихованці Тернопільської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Ми дуже давно планували цей турнір, ми хотіли його зробити, і завдяки тому, що нам спонсори допомогли це зробити, і ми його все-таки організували. Ми планували 6 команд, одна команда, Луцький педагогічний коледж, на жаль, не приїхали. Хочемо шанувати пам'ять, і для цього проводиться цей турнір. І, звичайно, хочемо в ньому перемогти, та як в пам'ять, що він тут навчався, звичайно, і не хочемо, хочемо доказати це, що він вартий, ми вартий цей коледж його імені. Переможців турніру відзначать кубками, грамотами і медалями. Тарас Бурак, Юрій Логовий, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.